Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні глядачі! Я з вами український історик та журналіст Єршовець. Кожен день в Україні розгоряється градус напруги між цивільним населенням України і ТЦК. На превеликий жаль. В мережі Facebook поширюються Вінниці, де е Група міцних чоловіків перевертає автомобіль ТЦК. Намагається перевернути автомобіль ТЦК, розхитуючи його, ставлячи практично на ПОПА і е, намагаючись, намагаючись е, виламати праву дверцю автомобіля. Працівники ТЦК, скоріше за всього, налякані, дуже налякані, навіть. Не намагаються вийти з автомобіля і поговорити з людьми. Ось так вітає ТЦК Вінниці. Міцні, здорові подільські хлопці перевертають автомобіль ТЦК. Градус протистояння розповсюджується по всій Україні і ні до чого доброго, ні, ні до чого доброго це не приведе. З вами український історик та журналіст Ір Швець. Дякую, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.